Привіт, друзі! Фух, в Україну знову повернулися морози. Мінус 15 на вулиці. І я чапаю піти пошукати десь карасика. Видався сьогодні трохи вільніший день. І хочу спробувати зняти для вас якийсь відосик. Ух, блін, і дубар, йолки-палки. То в нас плюси були, а це заморозило. Я за місяць уже якось на цьому водойомі раз був. І отам он в очеретах знайшов був карася. Збурив цей водойом, пів водойома збурив. Шукав я окуня. Там затока, перебурив усе. Карпа бачив. Окунь маленький. І у тих камешах були карасі. Зараз підемо подивимося, чи є вони там і зараз. І чи будуть клювати. Мінус 15 все-таки на вулиці. І, друзі, ще хотів ще вас попросити, по можливості, хто чим може, допомагайте нашій армії, допомагайте нашим пацанам і дівчатам, які боронять Україну там напередку. Без нашої допомоги їм там складнувато. Ось у мене такий випадок був вчора. Мій друг на нульовці зараз, він на собі дуже багато тягає БК, ну 50 кілограм. На собі тягає. Вони попали під танковий обстріл. І він десь там неудачно пригнув, вивихнув чашечку на коліні. Я поїхав до врача, проконсультувався, що можна швидко, як можна йому допомогти. І врач порекомендував мені взяти ортопедичні наколінники такі на коліно, щоб держало цей сам сустав. Я поїхав в салон, наколінники не дешеві. 3000 два штучки. У мене всього з собою 4000 гривень. Всього на карточці 4000 гривень. Прошу в салоні, зробіть скидку, показую відео, фото, показую друга свого, як вони воюють, що вони роблять. А вони кажуть, ні, це ж кияни в Києві. Ні, ми не можемо зробити скидку. У нас так. Я ж кажу, ну як ви не можете? Люди воюють там за вас, щоб ви тут бабло рубали, а ви не можете зробити скидку. І коротше, блін, не зробили, так скидку і не зробили, представляєте собі. Так, ось ці очерети. О, тут вчора хтось вже розбурювався, щось тут шукали. Ну, зараз і ми тут пошукаємо. Зараз накрутимо лункам по очеретах. І будемо по тих луночках бігати, шукати, де він є. Чи він тут взагалі є? Ну, туди зарослі. Бачили, який камеру опустити не можна. Заросло і глибина в очереті десь 1,20 м, а то й 1,5 м. Тут глибоко в очереті. Де наші тут удочки? Блін, а морозець так чувствується. Так, знову я удочки перебрав. Зробив дві удочки. 0,128 глєска і 0,16. Тут в очеретах я, як рибачив, прошлий раз, то 0,12, капець. Карасик запутується, обривається, то я 0,16 зробив. Зараз побачимо, з 0,16 і почнемо. Якщо він бере, то там без різниці, яка... Опа, та, блін, з тими удочками. Удочки, капець, я вже про них казав. Такі вони, вроді би, задумка непогана. Ну, то випадає, то це складається, то ще якась хрінь з ними. Ну, ладно, то таке. Так, заряджаємо мотилика, заряджаємо удочку. Кивочки купив нові. Зараз побачимо, що вони нам скажуть. Опа. Так, мармишечка в мене тут. Тут же, що, ну, літня мармишка клуб рибаків. Та, що я і літом, і весною карася ловлю на боковий кивок.
Опана. Якраз вони підходять на зиму теж. Супер-пупер, ой-ой-ой. Опа. І на карасика, думаю, там мотиликів. Ну, 2-3, так як у мене тут гачечок трошки більший, то я повішу 3 мотиля. По 3 мотиля будем ставити. Ех, які мотилики гарні. Дивіться, мінус 15 на вулиці, а вони бачили, які живчики. І не замерзнуть, тому що у мене... Тому що мотильниця секретна. Така, що в будь-який мороз не замерзає мотиль. Хто в кого вже є ці мотильниці, то ти знає. Банда, всім рекомендую. Мотильниці просто огонь. Такі бачили, вона вішається на ногу. Там мембранка і тепло від ноги не дає мотилям замерзнути. І вони там такі, ух, клас. Оба, а мотильнички, прогмонтажці роблять мотильниці. І вони є такі здорові, типу як двойна. Я, мені більше сподобалась така здорова. Є одинарна на половинку цих. Так, ну що, йдемо пробувати. Карасиків, чебурасиків. Опа. О, якраз лід снігом присипало. Хорошо. І я, народ, познімав поплавочки, то я з поплавочками взагалі ловлю мороз. Але поплавки зняв за того, що, щоб не засвічувати лунки. От лунки на карася, коли ловите карася, не чистіть лунки, тому що хрен буде клювати. Він тоді відходить, сонце, і він відходить. Так. Кладемо мармишку на дно, загибаємо кивочок на дні. О, дивіться, як чітко. На дні. Ну, братики, карасики, карасики їда. Сама любима моя риба. Хто мене дивиться, той знає, що карась для мене, жарені карасики. Це сама любима риба. І зараз іще одну удочку, мабуть, поставимо. Будемо бігати, одної шукати, а потім дві ставити. Я тут дві лунки забурив. Коротше, набурив я. І там, і там. І там он далі понабурював лунок. Будемо зараз бігати і шукати карасів. Так, давайте, карасики, ви там не виділуєтеся, а зразу і клюйте. Блін, лунки примерзають дуже швидко. Це ж тільки пробурив, вже вона замерзла. Хопана. Тут же ж саме головне, коли ловиш в очеретах, щоб мармишка... Мармишка дна достала, бо там таке воно заросше. Особливо цей круглий очерет, як він там правильно називається. Він навіть не очерет, а якось по-другому осока, чи як він. Опа! Друзі, ви бачили? Поки там ставили, тут вже й клюнув. О, їдрюниш батониш! Ой, блін, який карасик! Ви подивіться, друзяки! Ох, блін, самий любимий мій розмір. Правда, я як прошлий раз ловив, то таких маленьких ні одного не було. Це, дивіться, який карасик гарненький. Гарненький, маленький, саме жаровий. Ай, блін, я забувся, забув термоса за першого збиток, щоб бабахнути. Ах, блін, перший є. Друзі, ви бачили, як нам підфортило? Не прийшло, ще й удочку другу не поставив, бачили, ще не виставив. Тут уже й карасик клюнув. Ну, красота. Нептун допомагає. Ми допомагаємо людям, а Нептун допомагає нам. Опа, піймати їду. Ай, блін, він мені вже то... Вже він, я його то тяну, а він мені вже пахне жареним. Друзі, у вас такого не було, ні? Чи це тільки в мене таке? Диви, вже не падає, десь лягає на очерет. Ну. О. Чик. Банда, між іншим, як я казав, є гарна новина. Зараз у магазині Terrafish розпочато сезонні знижки на всю зимову продукцію компанії BAF. Це тобто зимові костюми, термошкарпетки, термобілизна, ну на весь зимовий одяг. І скидки від 15 до 25%. Так що, друзі, у вас зараз є шикарна можливість придбати якісні, бомбезні речі за дуже привабливими цінами. Так, а ми продовжуємо. Опа. О, блін, і зацепився. Йомай, ну давай тянися. О, пішов.
із очеретом. Йо-моє, які вони маленькі. Чи це вони в мороз такі маленькі клюють? Це ще менший клюнув. Ну, карасики вони добренні, добрі маленькі, але ж ловити ж ви знаєте. Опа, подобається завжди ж велику рибу. Ну, маленька добріша, то ж самий такий добрий карась. Так, що ти тут напутався? Що ти напутався? Ну, бомба, дивіться, вже два штучки є. Шикардос. Правда, розлякали тут їх. Треба перебурювати лунку. Так, додам зараз ще одного мотиля сюди. О, бачили? То, що я вам казав. І нічого, що товста леска там 0,16. Карасики клюють. Опа, головне, щоб вони хотіли. А раніше ми так думали, що карась клює тільки на відлигу. А це, друзі, дивіться, мінус 15 градусів. Опа, і ми тут за півгодинки піймали вже два карасика. Тобто і в мороз карасики дуже чудово клюють. Бачили? Так, зараз, мабуть, рядом десь луночку треба пробурити. О, клас. Так, затихли. Ідемо на нові луночки. Дуже таке, розтривожили його. Глибина маленька, він переміщається, відходи. Потрібно за ним бігати. Карасики, ку-ку, ну давайте, клюйте. Сонечко світить. Там машина, ще якісь рибаки поїхали. Мабуть, шукати окуня. Ай, яка ж красота, яка ж гарна у нас Україна, друзі. Скажіть, да? Як же в нас шикарно. І якась тут російсько-фашистська бедлота прийшла і хоче в нас оце все відібрати. От, дивіться, клює. Опа, оп. Ой, окунчик. А, йо-моє, ще менший карасик. Я думав, окунчик. Ні, ну це вже взагалі такий не айс. Ге, чувак, я таких ні одних тут ні одного не ловив. Ти що, на таку здорову мармишечку? На леску 0,16, а? Ти для чого такий оце гад клюнув? Іди давай рости, живчик. Дивіться, як клює, бачите, тільки пустив, опа. О, о, ну це вже ж такий більш-менш карасик. Ебана, самий великий, бачили, який? Тільки опустив, підшевелив його, і все, він клюнув. Ну бігає, звісно, лунок набурив, я вже перебіг у другий очеред, бачите, вже тут, а ти аж воно далі. Бігаю, шукаю. Він десь виходить з очерету. Ховається від нас. Хуліган такий, так. Опа, там поки я дійшов, тут підняв і, блін, і мімо. А? Та йо-моє, ну давай. Повторяй. Цікавий окунчик чи карасик? Опа, і клюнув, бачили? Вимучив я. Ух ти, окунчик. Але окунчик такий гарненький. Ну, не дніпровський, але для ставка, для зими. Це гарний окунь. Бімба. Ідемо далі шукати, ідемо гуляти.
Бо без труда не витягнеш і рибку із пруда. Знаєте ж таке? Ну що, попробуємо біля дамби. Пару луночок я все жахнув. Чик. Ех, мотилик замерз. Зараз ми мотилика освіжимо. Я тут, прошлий раз я тут бачив коропів. Коропів. Щось як почнемо ловити коропів, з усього ставка одразу з кущів люди повилазять. А ну ж цікаво, короп. Є тут ще, він нас чекає. Камні які. І окунь за ними. Тусмане. Хуліган. І карпи. Ух ти, тут підняло. Опа, є, друзі. Поки ми там дивилися, отут ось і покльовочка. Так, а тут леска 0,12. І до багра далеко. Так. Спрацювало, бачили? Спрацювало. Ну, не входь. Не входь, друже. Не входь. Ох, руки як трусяться. Ой, давно я карпів не ловив із льоду. Покажись там. Клюнув. Бачили? Клюнув. Ти. От так вам, приїхав карасик, а блін, ні, не ушов, я думав ушов, ну не ушов, да, це тут 0,12 леска, 0,12, ух ти, гад, ушов, одервав мармишку, от блін, все, 0,12 в сторонку. Стороночку. У мене десь там є нормальні карпи, але правда з поплавочками удочки. Одервав. 0,12 це хрень. Надо мінімум 0,2 на карпа. Бляха-муха, щас достане свої монстро-удочки. Ага, друзі, пам'ятаєте? Мої монстро-удочки. Тут 0,25 сама лайтова. 0,25, 0,31 і 0,3. Так. 0,25 в нас тут з мармишечкою і 0,31 з мармишечкою. Правда, поплавочок з поплавочком буде лунки засвічувати. Ну нічого. Так, тут, мабуть, пучковяза потрібна, щоб на такий крючок товстий надіти мотилів. Ну давай, залазьте. Здалась там мотилики, шмотилики. О, отакий пучечок. Карпи люблять, щоб було багато. На крючок. Рис його. О, бачили, як гарно вийшло. Як гарно виходить. Стій. Зараз кінчика я люблю ховати. О, приблизно таке щось вийшло. Так. Ну, давайте. За карпами. На цю вже як клюне, то тут не одірве. То там стартунув, блін. Це ж він стартунув і міг все розігнати. Усіх риб. А мені тут потрібно сьогодні дружину в лікарню везти і нема часу. Банда, бачила, знайшов коропа. Лови тільки, а часу немало відео. Все як завжди. О, так, дно є.
Ну є, ну давайте, братане, клюйте. Клювайте. О, давай, давай. Опа, є, друзі, є. Бачили? Трошки йому там його підшивили. І ще один у нас шанс. Так, друг, ти ж там не цього. Я вже. Гачка поближче. Опа, достав. Тож гачок такий. У мене всі гачки учебні. Рапала, ну, блін, він тупий. Ух ти, йо-йо. 0,16 леска. Ну, давай, ну, витягнуть, йо-моє. Хоч покажися. То вже потрібно їхати. Ой-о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 й
Коропів приємно тягати. Ту-ту-ту-ту-ту ходить. Так, треба, щоб тут не запуталося. Ну. Ну, поки люди порозходились трошки далі, то ж вони тут бігом сходяться. Ну, покажись, Поки не хоче. Ось він. А, та він нездоровий. Йо-май. Ось що, друзі. Опа. Фух. Такий кілушний. Але ж все одно коробчик. Друзі, банда, ви подивіться. Зимовий коробчик, це ж ай, красота, красота. Друзі, я ж кажу, ну хоч невеличкий такий, ну для зими, блін, Сазаневич. Тим більше перший зимовий сазан, це ж красотільше, красота. Бімба, бімба. Клас, я радію, як маленька, як дитина, коли піймаєш таку гарну рибку. А ну давай, клюнь десятка. Десяточка, і щоб витягнути його і показати. Я самого більшого зимою ловив 9200 чи 9400. Десь в мене відео є на каналі. Там хто дивиться, слідкує за мною, то той бачив. Ну все рівно. Навіть кілушечку піймати вже приємно. Що, друже, попер? Не пропетляв ти на цей раз, да? Попав до Михалича. Отакий, друзі, мій сьогоднішній зимовий улов. На жаль, потрібно їхати, вести дружину у лікарню. А так би зараз ми з цими коробчиками б розібралися. Все, друзі, буду я збиратися. Рибалка вийшла, рибалка з уловом, ради, того коробчика тянеш. Ну, перед цим, звісно, зійшов. Знаєте, все, що сходить, саме більше. Мінімум десятка, я вам кажу, зуб даю. Йолки-палки. Шучу. Ладно, друзі, пам'ятайте, від кожного з нас залежить наша перемога. Так що допомагайте ЗСУ, допомагайте тим, хто допомагає ЗСУ нашим військовим. І ми обов'язково переможемо і вже в цьому році. Так що всім бажаю мирного неба над головою і перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ. Друзі, скоро зустрінемося. Всього вам найкращого. Пока. Опа, тільки записав кінець кіна, і тут покльовочка на 0,2 лісочку. Ой, ти, як він там стартує, О, блін, зацепив сусідню, йо-моє. Удочку сусідню зачепив, хоча б її не вкрав. Ну. Друже, давай. Ось він. Опа, напутав. О, клас. Такий же, як і той. А напутав скільки всі. Йомай. Ви бачили? Все мені тут перепутав. О, дивіться, який гарненький. Ну такий, я ж кажу, кіло 100 маленький. Літом такий на відпуск, а зимою це, блін, на вес золота такий коробчик гарненький. Блін, півгодинки ще є. Ще раз запускаю. Ту мармишку я відірвав, бо не можна було розпутати. Опа, може ще який клюне.
Де ж та десятка, що зійшла в нас, а? Де ж та десятка? Клюють тепер всякі маленькі. Коробчики, нема часу. Клюй, давай, ще один. Щоб три було. Три карасика і три коробчика. Ну, а ну ж давай, братику. Нептун, пошли нам коробчика. Ми ж нормальні пацани. Ну, пошли третього. О-о-о, дивіться, бачили? Підкидав поплавочку. О-о, давай, давай. Та блін. Хм. Нічого собі. Ну-ну-ну. Опа, бачили, друзі? От що значить у Нептуна попросити. І коробчика підіграв йому. Ай, любиш він, коли по дну стукаєш мармишечку. Ай, любе. Ну-ну-ну, тепер що ж його потрібно витягнути. Витягнути потрібно. Ну-ну-ну. Третій більше запускати не буду. Хорош, потрібно їхати. Потрібно ж і повагу мати до Нептуна. Попросив у нього три штучки. От він вам три штучки дає. Ну-ну-ну-ну. Не дюрайся, не дюрайся. О, ось він. О, самий більший. Ну-ну-ну-ну. Опа, 0,2 леска. Бачили, витягує, не треба ніякого ні багурика, нічого. А то мені там кажуть, та ти що, 0,12, мене тоншу не бере. Дивіться, бачили? Бачили, які? Ну і друга лісочка, і тобі полторашечка. Полторашечка, розживає, що братику вибер? Літом я б тебе відпустив би, а зараз рибки немає, ми всю переробили на консерви, на фронт. Все, що було. І Нептун, бачили? Подяка від Нептуна. О, друзі, третій самий здоровий, теж сазан, бачили? Я ж кажу, це ж не платник, це дикий, от дика водойма. Тут мене один другий питав за нього, хоче в оренду взяти. Нікіта, бачив, диви, риба зимою ловиться, карасі, коропи, так що забирай в оренду, охороняй, і буде нам щастя всім рибакам, щоб бракоші не підкрадалися. Ех, Нептун радий, радий Нептун, друзі, отаке. Все, друзі, оце буде і фінал. Три гарненьких сазанчика. Ех, красота. Один он, ух, взагалі як хата, бачили? А так в камеру вони наче всі однакові. Всі однакові. Але один самий більший. На цьому буде фінал. Дякуємо Нептуну.